Вітаю! Четвер був насичений спортивними перемогами. Про них вам і розповімо далі. Реабілітувалися? Винниківський рух у 29-му турі першої ліги приймав на домашньому полі кременчуцький «Кремінь». Як все було, розповість Тарас Радюкін. Після першої скандальної поразки в сезоні проти Сум, Винниківський рух перед поєдинком із аутсайдером чемпіонату Кременем мав серйозні кадрові проблеми. Ігор Дудь, Юрій Копина та Євген Лозовий пропускали домашній матч через дискваліфікацію. А на початку гри, після прикрого зіткнення, ще й травмувався Максим Грисьо. Його замінив Василь Білий. По-справжньому небезпечний момент винниківчани створили вже після екватору першого тайму. Святослав Зубар за мешкарного майданчика пробив у лівий кут. Втім, м'яч влучив у стійку. А на 38-й хвилині Борис Баранець добряче приклався по м'ячу. Однак блискучу реакцію у цьому епізоді продемонстрував голкіпер Кременя Віталій Онопко. Все ж такий тиск від рухівців не пройшов даремно. Вже у компенсовану хвилину невтомний Борис Баранець нав'язав боротьбу і відправив м'яч у сітку. 1-0. Ми знали, що команда буде грати активно, особливо в себе вдома, особливо після програшу. Тому ми готувалися на таку гру. Десь 80% ми виконали тих поставлених задач. Знову ж ця безглузда помилка прикра привела до голу. Ну що ж, це футбол. По перерві рух мав подвоїти свою перевагу. Після передачі від Михайла Козака Святослав Зубар, немов легендарний Зінедін Зідан, на тренуванні оманливим рухом посадив на п'яту точку захисника та голкіпера і дивом не влучив у порожні ворота. Це не перша у нас така гра, десь ми десь другий гол повинні забивати, і нам, напевно, би всій команді стало легше, може би і третій мог би забити. Но при тому всьому 100% момент ми не забуваємо, і бачите, вже потім боязнь за результати. Після пропущеного голу гравці Кременя почали діяти активніше. Кілька разів небезпечно дальніми ударами пристрілювалися по воротах Олександра Дяченка. Втім, кіпер винниківчан парирував їх, а розрізати оборону руху гості просто не могли. У підсумку 1-0 – мінімальна, проте впевнена перемога жовто-чорних. Після 28-го туру рухівці посідають 8-му сходинку у турнірній таблиці і мають у своєму активі 41 заліковий пункт. Тарас Радюкін, «Правда Спорт», телеканал НТА. Вдалий почин. Львівські волейболісти зіграли перший матч фіналу чемпіонату Суперліги проти харківського «Локомотиву». У першому сеті лідерство мали господарі майданчика. Вони впевнено переграли львів'ян 25-18. Однак на цьому фортуна їх покинула. За рівною боротьби у другому періоді підопічні Угіса Красткінча дотиснули 25-23. Після цього вже із більшим відривом виграли ще два. Отож у підсумку 3-1 на користь кажанів. У ці хвилини триває другий поєдинок між командами. Додам, що змагаються суперники до 3 перемог. Отож, після матчу у Харкові волейболісти продовжать боротьбу за чемпіонство України у Львові. Війшли в кураж і львівські ватерполісти. Львів'яни виграли перший матч 5-го туру чемпіонату України. Підопічні Олексія Шведова вийшли на воду із Маріуполем і вже у першому періоді розставили всі крапки над «і». 4-0. Не менш вдала друга частина матчу. Забили 5 голів і лише один пропустили. Рівним видався лише третій період – 2-2. Натомість у четвертому динамівці завершили розгром 7-1 і у підсумку впевнено перемогли команду Маріуполя із рахунком 18-4. Завтра наші ватерполісти зіграють із Харківським політехнічним інститутом, а в суботу на львів'ян чекає ключовий матч туру проти збірної Харківщини. Відкрили сезон, тенісисти взяли ракетки до рук та вийшли на корти боротися за Кубок Львова. Турнір відкритий, отож змагаються спортсмени не лише з нашого міста, а й з 18 областей. Ми бачили фінальні поєдинки. На корті дві львів'янки. Фінальний матч. З одного боку – третя сіяна турніру Анна Мартем'янова. По інший бік сітки – теж львівська тенісистка Ольга Терлецька, яка, щоправда, у рідному місті не виступала уже 3 роки. Адже тренувалася та змагалася за кордоном. Ми з дитинства з нею конкуруємо. Я в дитинстві завжди в неї програвала просто без шансів. Тому дуже було важко психологічно все. У першому сеті Терлецька лідирувала за геймами 5-3. Однак Мартем'янова зібрала всю волю в кулак. І зуміла переламати хід матчу та дотиснути суперницю 7-6. Давай,
У другому сеті Анна Мартем'янова пильності не розгубила. Та гейм за геймом впевнено йшла до перемоги. Сухе 6-0 та дівчина виборола Кубок Львова у категорії дорослих. У суперниці, яка на 2 роки старша. Цей день тенісистка запам'ятає надовго. Адже вперше за 6 років знайомства Анна обіграла Олю Терлецьку. Я її просто трошки психологічно задавила, як сказати. Просто стала активніше грати і не дала їй просто шансу, щоб вона щось зробила, щоб вона мені щось запропонувала. А по сусідству за золото борються львів'янин Артем Туваков, до речі, другий сіяний, так і янин Григорій Кисільов. Досі чоловіки на корті ще не зустрічалися. Було тяжко грати через вітер, напевно. То всі бачили. Хлопчина так само давив мене виходами до сітки, тим самим не давав мені відчути гру. Та попри вітер, Артем записав перший сет на свою користь – 6-2. А ось у наступному львів'янин після рахунку 4-4 трохи розслабився. І Кисільов зрівняв результат. Загубив концентрацію, довів до рахунку 4-4 і був 15-40 на моїй подачі. Після того, як я взяв свою подачу з 15-40, вже було легше грати психологічно мені. Та зрівняти рахунок за сетами Туваков суперникові не дозволив. 6-4 і Кубок Львова у кишені. Ракетки до рук взяли 95 тенісистів із 18 областей. Вони змагалися у 2 категоріях – до 14 років та дорослі. Цей турнір першої найвищої категорії національної. Вище тільки чемпіонати України, а категорії проводяться. Переможець цього турніру отримає 60 рейтингових очок по першій категорії, бо по другій тільки 30 очок. Розумієте, тут є престижно, чому й багато людей приїхали. Серед спортсменів до 14 років перемогу здобули теж львів'яни Назар Федоришин та Анастасія Скорубська. Софія Козаренко, Юрій Руденко, Правда Спорт, телеканал НТА. І на завершення про шахи. Марія Музочук здобула 6-ту перемогу на чемпіонаті Європи, який триває у Словаччині. Стріянка білими фігурами обіграла грузинку Мері Арабідзе. Тепер у спортсменки 7 балів, а з 10-ї позиції у рейтингу дівчина піднялася на 7-му. До завершення континентальної першості залишився лише один тур, де шахістка позмагається із росіянкою Поліною Шухаловою, у якої теж 7 балів. Якщо Марія Музичук втримається у топ-14 найсильніших, то здобуде путівку на Кубок світу. І це все про спорт на сьогодні. Вдалого та теплого вам вечора!